Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу UA Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Мене звуть Максим Бондарєв. Разом зі мною працює сурдоперекладачка Наталія Маленка. І це проект «Тема дня» традиційно о 19:20 у прямому ефірі. Сьогодні профспілки Луганської області перекривали дорогу в містах Лисичанську та Сватовому. І таким чином вони висловлювали незгоду проти проекту закону про працю, який наразі зареєстрований у Верховній Раді. І сьогодні ми будемо говорити, чому ж профспілки проти прийняття цього законопроекту, а також будемо обговорювати окремі норми цього закону і таким чином розбиратись, що ж чекає українців у разі його прийняття. Цю тему обговорюватимемо разом з нашими експертами. Ними стануть сьогодні представники двох профспілок. Це Вікторія Придущенко, а також Валерій Черниш. І ще до нашого ефіру долучиться кандидат юридичних наук Геннадій Дубовий. А з ним також будемо обговорювати цю тему. Якщо у вас є бажання поділитися своїми думками, телефонуйте до нас у студію 050 210 08 98, номер прямого ефіру, дзвоніть та ставте свої запитання або діліться своїми думками. На початку давайте подивимось, як проходила акція протесту в Сватовому Луганської області. Акція починається о 10-й годині. Протестувальники із паузами рухаються пішохідним переходом поблизу центрального ринку. Пенсіонер із Сєвєродонецька Олександр Рузанов стоїть у бабіч дороги із червоним прапорцем. Безправне і так, нас ще так давить. Тому ми вийшли на цю акцію з протестом, може, якось обратити увагу на нашу акцію. А що ви робите з прапорцем саме? Ви регулюєте рухи? З прапорцем я роблю. От що то наші ходять, от це. Теж я ж машини їду, то я ж останавлюю їх, щоб вони їх не задавили, так скажемо так. На пішохідному переході регулює рух поліціянт. Багато що ходить. Надайте, будь ласка, дорогу для проїзду. Акція я перекриття дороги. Проїхати можна чи ні? Покажи, я проїду, я на роботі люди. Давайте, може, зайдіть, хай почитаю. Протестувальниця із Сєвєродонецька Олена Волохова роздає водіям та пасажирам звернення Федерації профспілок Луганщини. Та їм за те, щоб не підтримувати, не голосувати за законопроект прийняти, який хочуть прийняти. Которые направлены на захист олигархов, а не на простых людей. Мы за простой народ, за зарплату, за то, чтобы хорошо жили люди наши, никуда не уезжали. В акції беруть участь близько 60 жителів Сєвєродонецька та Сватового. Це будівельники, хіміки, медики та освітяни. На акцію вийшло більше 10 працівників освіти, це члени профспілки нашої освітянської. Ну, акція проходить в знак протесту тих законопроєктів, які звужують права і свободу профспілок. За словами голови Федерації профспілок Луганщини Валерія Черниша, сьогодні подібні акції з участі 300 протестувальників проходять також поблизу Кремінної та Лисичанська. Головна їх вимога до депутатів – не голосувати за проєкт закону про працю. По-перше, там дуже упрощена процедура сокращення людей. Тобто, як люблять показувати іноді в американських фільмах, ти уволен. А второе – это то, что можно и не принимать, отказывать на работу беременным женщинам, женщинам с детьми, увольнять их за утрату доверия, за разглашение коммерческой тайны. Уменьшается количество оплаты за сверхурочные в 5 раз. И есть еще один момент, который говорит, это снимается индексация за оплату труда, индексация, отменяется закон об оплате труда. Вихід із цієї ситуації, за словами Валерія Черниша, члени профспілок Луганщини пропонують такий. Ми, во-первых, настаиваем на тому, щоб його отозвали з Верховної Ради, Кабінет міністрів, віддав на согласування з соціальними партнерами, з профсоюзами і з роботодателями. Далі його віддали на согласування з Міжнародною організацією труда. І тільки після їх заключення, вже на загал, як у нас кажуть, на всеобще розсмотрення видавали, і тільки потім виносили на Верховну Раду. Акція у Сватовому тривала до 11 години. За даними сайту Федерації профспілок України, на 16 січня у Києві скликається всеукраїнське віче, в якому мають взяти участь представники професійних спілок зі всієї України.
Що думають про окремі норми представники Всеукраїнської профспілки «Народна солідарність»? Обговоримо з головою Маріупольського осередку цієї профспілки Вікторією Придущенко. Пані Вікторія, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Вікторія, ви на своїй фейсбук-сторінці написали, що проєкт закону про працю, який планують прийняти, порушує Конституцію. Чим ви саме це аргументуєте? Так, я аргументую це 5 статтями Конституції. 22, що ні один закон не повинен зменшувати і права, як і свободи людей. 36, де прописано, що громадяни мають право об'єднатися в профспілки для захисту своїх прав. Далі 9 стаття Конституції про закони, які ратифіковані Україною, потрібно їх виконувати. Це в тому числі і конвенції Міжнародної організації праці. Так? Далі, ну і вже наприкінці 68-х, що ніхто не може звужувати або посягати на права, гідність і честь свободи людини. А зараз Кабінет міністрів таким трудовим кодексом дійсно звужує права і посягає на наші права, в тому числі і на захист громадянських об'єднань, тобто профспілок. Про профспілки ми поговоримо трохи згодом. Я хочу з вами обговорити декілька норм закону про працю, так і от планують прийняти. Зокрема, відповідно до запропонованого закону, з працівником можуть укласти сезонний і короткостроковий трудовий договір. Міністерство економіки на своєму сайті пише, що це захистить людей, які працюють неофіційно, наприклад, на будівництвах або на фермерських сезонних роботах. От як ви оцінюєте цю норму? Ну, справа в тому, що є трудовий договір вже такий існує, де можна заключати договір на короткостроковий. Тобто сплачуються такі ж соціальні податки, все, людина короткострокова має право працювати. Також договір взагалі-то заключається, тобто між роботодавцем, добре, пусть він буде в письмовій формі, але повинен бути захист працівника, а його нема. Він не знає всіх прав по скороченню, взагалі-то закони ми так досконально, як юристи, ми не знаємо, кожний працюючий, розумієте? І захищати себе один на один з роботодавцем, це потрібно мати свого адвоката особисто. Пані Вікторія, я хочу відразу уточнити. Дивіться, переді мною лежать деякі норми закону про працю, та от який наразі розглядається. Зокрема, в статті 16 написано, в статті 16 є 13 пунктів, от по якому будуть укладати цей трудовий письмовий договір між працедавцем і робітником. І в ньому, зокрема, от в цих пунктах визначається, так, що має бути в трудовий договір вписано. Тут є і тривалість робочого часу і часу відпочинку. Тут є також характеристика або опис виконуваної роботи. Є також строки повідомлення про припинення трудового договору. На мій погляд, досить детально. От як ви вважаєте? Так, детально, але і було. Був колективний договір, були правила внутрішнього трудового розпорядку, де чітко прописувалося, з якого часу починається, скільки триває, коли перерва. Все це прописувалося саме і прописується зараз в колективному договорі правил внутрішнього розпорядку, які приймаються, в тому числі і трудовим колективом. Я не розумію взагалі, розумієте, це як стояв стул, його стул просто переставили в інше місце. Але, розумієте, якщо там буде прописано, все прописано, і роботодавець може звільняти людину, наприклад, він каже, що там можна бути, виходити більше, працювати. Роботодавець вам каже, виходьте в свій вихідний день, а у вас якісь плани, ви кажете, ні, я не можу, але це раз, не подобається, а на другий він вас звільнить, скаже, що ви йому не підходите.
Все це, відповідно до цього закону, який от пропонують прийняти, все це регламентується на самому початку, коли ви укладаєте трудові договори. Ну, тобто, якщо ви не хочете працювати, наприклад, за певними умовами, то ви не погоджуєтесь. Це мені, принаймні, видається цілком логічно. Ну, певні умови, вони будуть прописані, що в якомусь випадку можете ви виходити, якщо роботодавець вам пропонує, то потрібно виходити, наприклад, свій вихідний, який, до речі, буде оплачуватися всього на 20%. А було, ну, взагалі там на західних странах теж по двійному розмірі в свій вихідний оплата йде. Чомусь зараз це нівелюється, знищують і, вибачте, примусять, тому що роботник, він не піде, він буде боятися звільнення, буде працювати, коли йому буде роботодавець сказати, що завтра вихідний, потрібно вийти. Давайте перейдемо до наступної норми. Пані Вікторі, Суспільне на своєму сайті пише, що відповідно до проєкту закону система оплати праці повинна не допускати жодної дискримінації. Чоловікам і жінкам за аналогічну плату повинна виплачуватись однакова заробітна плата. Як ви ставитесь до цієї норми в світлі того, що наразі різниця у заробітній платі між чоловіками і жінками складає 25%? Це за даними сайту ZNUA. Ну, я вже не кажу, що нам не потрібно взагалі щось змінювати. Я кажу, ті статті, які звужують права. Тобто, якщо права жінок буде в якихось буде статтях закону і вони приймаються, це буде змінюватися в сторону поліпшення прав жінок, це добре. Але давайте, чому тоді звужують права профспілок і права громадян, які об'єднуються в ці профспілки для свого захисту? От добре, що ви заговорили про профспілки. Ви на своїй фейсбук-сторінці писали про те, що профспілки знищуються відповідно до проєкту закону. Однак сьогодні на брифінгу в Укрінформі Юлія Свірденко, це заступниця міністра економіки, торгівлі та сільського господарства, сказала, що це міф. Давайте послухаємо разом з вами. Були у нас міфи щодо того, що в перехідних положеннях є пункт, який прибирає або ліквідовує профспілки. Цього пункту немає. Є норма про те, що розробити новий законопроект про професійну діяльність профспілок для того, щоб просто оновити, модернізувати соціальний діалог. Отже, пані Вікторія, як ви прокоментуєте? От Юлія Свірденка, заступниця міністра економіки, говорить про те, що необхідно розробити новий законопроект, і про ліквідацію профспілок мова не йде. Так, про ліквідацію мова не йде, але людям взагалі-то тоді нема про що туди до профспілок об'єднуватися, тому що навіть при скороченні зараз профспілки проводять консультації з роботодавцем щодо обґрунтованості цього скорочення, щодо яких процедур, які залишаться, які привілеї має якісь робітники щоб на залишення. До речі, без згоди теж. Профспілка може не дати згоду, тоді роботодавці буде дуже складно йти через суд і доказувати свої ці наміри про скорочення і тому подібне. А так залишиться людина, якщо приберуть цю статтю, що не потрібно згоду брати на звільнення у профспілки, тоді людина залишиться сам на сам з роботодавцем. Тобто держава вже навіть і не підтримує ані профспілки об'єднання, ані простих, вибачте, робітників, працівників. Почули вас, змушені рухатись далі. Вікторія Придущенко, голова Маріупольського осередку Всеукраїнської профспілки «Народна солідарність», була з нами на зв'язку. Давайте послухаємо і подивимось, які норми пропонує новий закон. Про це далі у нашому сюжеті. Кодекс законів про працю України був прийнятий ще в 1971 році. Роботодавці та інвестори часто критикують більшість його положень та вважають їх застарілими. Новий трудовий кодекс має змінити систему трудових договорів та підходи до нарахування відпусток. Так передбачається скасування обов'язку вести паперову трудову книжку і декларується перехід на електронний облік трудової діяльності через реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування.
виконання. 40-годинна нормальна тривалість робочого часу зберігається. При цьому законодавчо легалізовано гнучкий графік робочого часу і дистанційну надомну роботу. Роботодавець отримує право збирати інформацію про попередню роботу особи, з якою збирається укладати трудовий договір, із обов'язковим інформуванням про це. За словами міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофія Милованова, новий закон знизить безробіття з 9,6% до 5%, приведе українське трудове право у відповідність з європейським та стимулюватиме бізнес, і скоротить пошук нової роботи з 3 місяців до 2 місяців. Про те, як прийняття нового закону про працю вплине на рівень життя українців, а також окремі норми, будемо обговорювати з кандидатом юридичних наук Геннадієм Дубовим. Пане Геннадію, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Геннадію, Міністерство економіки на своєму сайті пише, що діючий кодекс законів про працю, він розроблений у 1971 році. І він не захищає усіх 28,5 мільйонів українців працездатного віку, тому є необхідність його замінити. От судячи з тих норм закону, які пропонуються, чи дійсно вдасться захистити ось цих 28,5 мільйонів українців працездатного віку? Як ви вважаєте? На мою думку, теза про 71-й рік, вона є дещо маніпулятивною. Дійсно, кодекс був прийнятий саме тоді, однак з тих пір майже всі статті кодексу законів про працю діючого зазнали змін, і більшість цих змін було здійснено вже за часів незалежної України. Тобто говорити про те, що це документ радянський, немає підстав, оскільки майже повністю він був перероблений в процесі його застосування вже за часів незалежності. По суті, мова йде не про захист прав працівників, а про зміну філософії трудового законодавства. Найбільш якби серцевина цих змін – це, по суті, надання роботодавцю права звільняти працівника просто за власним бажанням, без наявності обмеженого кола підстав, як це відбувається наразі. Тобто, якщо сьогодні роботодавець сам захоче звільнити працівника, він може це зробити лише тоді, коли будуть наявні певні підстави, які визначені кодексом законів про працю. В новому кодексі про підстави взагалі мова йде лише про окремі гарантії звільнення, однак загальна теза така, що роботодавець з будь-якої підстави, за будь-якої мотивації може звільнити працівника, здійснивши відповідну виплату в залежності від того, скільки цей працівник працює в новому на підприємстві. На ваш погляд, чи може це стати певним ризиком у відносинах між працедавцем та робітником? Ну, безумовно, тут з цієї точки зору права робітників звужуються, очевидно, тому що від звільнення уберегтися навіть сумлінним виконанням обов'язків неможливо. Тобто, якщо працівник не там з'являється в нетверезому стані, не прогулює і так далі, він не застрахований від того, що він позбавиться того робочого місця. Новий закон про працю, він, по суті, лібералізує ринок української праці в Україні. Тому, власне, тут мова не йде про збільшення гарантій з боку працівників, мова йде про певне наближення системи українського законодавства до таких країн, до прикладу, як Сполучені Штати Америки. Там приблизно така сама філософія задіяна, і це більше відповідає ліберальній економіці, але це певним чином звужує і зменшує соціальні гарантії для тих, хто працює. Дивіться, от знову ж таки, повертаючись до інформації Міністерства економіки, воно на своєму сайті пише, що завдяки прийняттю нового закону до 2024 року вдасться створити 1 мільйон легальних робочих місць та скоротити рівень безробіття до 5%. От знову таки, зважаючи на ті норми, які є в цьому проєкті закону, на ваш погляд, наскільки це реально? Я думаю, що ця цифра абсолютно вістелізита, це прогноз. Прогноз, який базується на тому, що чим більше ми робимо свободи в економіці, чим більше ми надаємо можливості для бізнесу, тим більше буде, зокрема, іноземного капіталу, внутрішніх інвестицій і від цього, власне, робочих місць. Однак, чи буде так насправді, це велике питання, тому що ми бачимо, що більшість іноземних інвестицій, які приходять в Україну, це або в боргові цінні папери, або, власне, це репатріація капіталу, тобто там з Кіпру, з Віргінських островів і так далі. Тобто ми не бачимо, що європейські чи американські компанії дуже бажають розвивати тут власне виробництво. Тому мова про мільйони робочих місць – це, скоріше, такий піар-хід, скоріше, посадовців, які відстоюють необхідність прийняття цього закону.
Але з іншого боку, щоб не зовсім повністю критикувати його, слід зазначити, що насправді діючий кодекс законів про працю, він дійсно в житті діє дуже обмежено. Тобто він діє лише на великих підприємствах і, можливо, в державному секторі, тому що все, що стосується дрібного бізнесу, це майже все відбувається там в сферу, і ті гарантії, які закладені в кодексі діючому законів про працю, насправді більшість українських працівників не бачить, хоча вони закріплені в законодавстві. Тобто прийняття нового закону – це, по суті, певне намагання привести у відповідність дійсність і те, що написано в законі. Дійсність, на жаль, не дуже сприятлива в плані там соціальної гарантії, і це просто буде узаконено, мовно кажучи, викладено вже в тексті нормативно-юридичного акту. Почули вас, дякуємо за те, що долучились. Геннадій Дубовий, кандидат юридичних наук, був з нами на зв'язку. А що ж, Міністерство економіки, як я вже казав, на своєму сайті пише про збільшення кількості робочих місць завдяки прийняттю нового закону про працю. Однак представники Федерації профспілок Луганської області вважають, що закон зменшує захист працівника. Чому? Саме так обговоримо з Валерієм Чернишем, головою Федерації профспілок Луганської області. Зараз намагаємось до нього додзвонитись. А я нагадаю, що ми виходимо в ефір традиційно о 19:20 і звертатись до нашої редакції. Зокрема, ви можете, написавши на нашу Facebook-сторінку в повідомлення телеканалу UA Донбас, можете пропонувати свої теми або ділитись з нами вашими проблемами. Будемо на них намагатись оперативно реагувати. Також ми традиційно працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Валерій Черниш, голова Федерації профспілок Луганської області, з нами на зв'язку. Пане Валерію, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Валерію, в коментарі нашим журналістам сьогодні у Сватовому ви сказали, що прийняття нового закону про праці мінімізує соціальний захист працівника. Які положення закону дають підстави вам так думати? Алло, вибачте, зараз зв'язок дуже поганий, але я зрозумію ваше питання. Я вам скажу так, що майже більшість положень нового законопроекту про працю не тільки мінімізують права працівника, але вони їх відміняють. Всі норми законопроекту віддані на право користі на роботодавця. І ми розуміємо те, що якщо буде проект проголосований, то всі працівники, які у нас працюють в Україні, вони будуть позбавлені права юридичного захисту і соціального захисту. І це може привести до того, що більшість людей не зможуть відстоювати свої права в судах при допомозі адвокатів і юристів. А що кажуть наші провласні чиновники, що будуть створені робочі місця, більше мільйона робочих місць, так, ми вважаємо, що вони будуть створені, але в інших країнах, куди поїдуть наші працівники по захист соціальних своїх прав. Дивіться, в цьому законопроєкті є пункт 16, точніше стаття 16, вона про укладання трудового договору. І вона містить 13 пунктів, з яких буде складатись трудовий договір. Вони досить детальні. Зокрема, там написано про те, що буде визначатись в трудовому договорі опис виконуваної роботи, строк дії трудового договору, тривалість відпустки робочого часу і таке інше. Чому це, наприклад, для вас не є аргументом того, що працівник, він буде захищений і наперед, ще не почавши виконувати свою роботу, він вже буде знати, що він має робити, яка компенсація його чекає, коли він матиме відпустку, коли він може бути звільнений. От чому це для вас не аргумент того, що працівник буде соціально захищений? По-перше, наші люди не завжди обізнані з юридичним правом. По-друге, в договорі про строковий договір, в договорі про строкові умови відносин роботодавця і працівника у нас будуть виникати проблеми про те, що ті умови, які буде диктувати роботодавець, вони не завжди будуть сприйняті для робітника, але він буде змушений і погоджується виконувати ці всі умови, які йому надає роботодавець, з ризиком для себе. Тобто він буде погоджуватися з усіма тими правилами, які йому до яких буде примушувати роботодавець. Це по-перше. По-друге, у нього не буде колективного захисту, який йому надає профспілки цей захист. І третє, це ті моменти, які
які він ще не зможе захистити себе з юридичної точки права. Тобто, наприклад, будуть відмінятися закон про оплату праці, закон про відпустки, закон про профспілки. Тобто не буде аргументованої допомоги від юристів-адвокатів, зникне юридична база захисту працівника в цілому. Почули вас. Дякуємо, пане Валерію, за те, що долучились до цієї розмови. Валерій Черниш, голова Федерації профспілок Луганської області, був з нами на зв'язку. Додам, що сьогодні в «Укрінформі» виступав міністр економіки Тимофій Милованов та його заступники. А зокрема, вони давали прес-конференцію по цьому питанню. На YouTube-каналі «Укрінформу» можете подивитись повну прес-конференцію, там почути трохи більше про цей законопроект, який пропонують прийняти. Сьогодні обговорювали проєкт закону про працю. Будемо і надалі стежити за цією темою. Мене звуть Максим Бондарєв. Разом зі мною працювала сурдоперекладачка Наталія Маленка. Побачимось завтра о 19:20. Любіть людей та думайте головою. До зустрічі!